долучаємо до нашого ефіру Миколу Волохова. Це Абдулла, командир підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, ми вас вітаємо. Вітаю. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Також будемо вас питати про збір, тому що знаємо, що ви збираєте, і кожна гривня зараз від наших глядачів буде вам у поміч. А глядачам ми нагадаємо, що, друзі, ви бачите на своїх екранах QR-код, ви бачите номер карти. Це два способи, за якими можна перераховувати гроші. Ми знаємо, що у багатьох зараз немає світла, і всі знаємо, завдяки кому його у нас немає. Але є соцмережі, є інтернет, є Фейсбук, тому, будь ласка, якщо у вас є можливість, долучайтеся до нас. Долучайтеся і поширюйте цю інформацію. Тобто ви можете сфотографувати, переслати і так далі. Ці гроші точно підуть на добру справу. Розкажіть, Микола, яку? Дуже надзвичайно добру справу. Правильно ви кажете, треба нам щось робити з тими незваними гостями, які роблять так, що в цивільних містах у нас немає світла, які роблять так, що нам доводиться продовжувати вести бойові дії, втрачати наших людей. Ми маємо зробити так, щоб вони якомога швидше закінчилися. Тому ми зараз збираємо на отакі от чудові дрони. Це великі FPV-дрони камікадзе, важкі, які здатні нести до 5 кілограм боєприпасів. Власне, дивіться, які ці боєприпаси великі та красиві. Це потрібно для того, щоб ми тут на Харківському напрямку могли виковирювати їх з укріпрайонів. Росіяни окопуються, росіяни будують фортифікації. І коли вони закопуються в землю, нам надзвичайно важко їх вибивати, і ми починаємо сплачувати за те, щоб їх звідси вибити, життя нашої піхоти, життя наших штурмовиків, найкращих з нас. І для того, щоб зменшити втрати в першу чергу і прискорити перемогу, ми маємо бути інноваційними. Для нас це зараз крайня інновація. Народ України дуже сильно нам допомагає на цьому шляху. До цього ми збирали на тепловізійні камери, до цього на засоби електронної боротьби. Всі збори пройшли успішно, всю техніку ми закупили. Засоби електронної боротьби реально рятували життя. Тепловізійні камери допомагають нам вночі нищити. Зараз нам потрібні великі боєприпаси на дронах і великі дрони потужні, щоб їх донести. Тому, друзі, я всіх закликаю донатити. Ці штуки, подивіться, який він красивий і гарний. Він трохи важкий, щоб його тримати, але мені дуже він подобається, тому я його так візьму, щоб ви бачили. І для порівняння, малий FPV-дрон – це 7-дюймовий, це стандартний FPV-дрон, а оце те, на що ми бажаємо перейти і з вашою допомогою, друзі. Власне, отака от штука. Всіх закликаю долучитися. Так скажімо, наближати перемогу не словами, а реальними справами – це єдиний спосіб, щоб вона настала в прийнятний час. Пане Волохова, скільки вартує такий великий дрон, який ви нам щойно показали? Різні на них були ціни. Зараз ми знайшли постачальники, які готові працювати по 40 тисяч при тій комплектації, яку ми вважаємо достойною, яка вас влаштовує. До речі, бачите роботу цього дрону по реальним позиціям ворога. Він залітає в ангар, і цей ангар розносить просто к чертям. Дивіться, як у нього вивернуло дах зсередини. Те саме трапиться з ворожими бліндажами, вони будуть повністю знищені. От такого ось малесенького дрону, поясню простими словами, його недостатньо. Його недостатньо, і так може статися, що пілот цією надточною зброєю влучить прямо в позицію, але кацапи, але окупанти лишаться там живі і цілі. Просто недостатньо потужності. 40 тисяч, на відміну від 25-30 тисяч за малий дрон, але малий дрон несе 1,5 кілограма боєприпасу, а цей несе до 5. Або другий варіант, ми можемо начепити на нього менший боєприпас, але більшу батарею. І це дозволить нам залетіти більше, ніж як за 30 кілометрів. Тобто фактично цей дрон виграє у всьому. Ну, єдине, що він трошечки важчий, нам трохи важче їх перевозити, але якось вже впораємося, як вони в нас будуть, тому що дуже хочеться пошвидше вибити звідси ворога і не дати йому закопатися. Проблема в тому, що коли ворог закопується, то потім ціна для того, щоб його вибити, стає напрочуд висока. Якщо зможемо зупинити його до того, як він це зробить, виграємо тактично. Микола, маю для вас гарну новину. Скоро у вас, очевидно, буде вже як мінімум на 1,5 таких дрона більше, оскільки наші глядачі вже передали 60 тисяч гривень на цей збір. Я впевнений, що це Я буду його так тримати, щоб всі бачили постійно.
Ну от, друзі, вже плюс один от такий скоро у Миколи буде на руках завдяки тим гривням, які ви переказали на цей збір. Микола, хочу у вас запитати про ситуацію на харківському напрямку. Як ви оцінюєте її розвиток сьогодні і які ключові загрози ви бачите з боку окупаційної армії для наших сил оборони? Ключові загрози – це якраз закріплення ворога на тих позиціях, де вони зараз знаходяться, покращення цих позицій і швидке закріплення на тих метрах поодиноких, де їм вдається іноді, на жаль, просуватися. Ворог не є слабким. Росія – країна, яка дуже гарно вміє будувати фортифікації, яка дуже гарно вміє мінувати. І, власне, як ми тримаємося ці 2,5 роки і що допомагає нам триматися – це наша ініціативність і наше прагнення перемогти, яке виражається в інноваціях і в тотальній підтримці фронту тилом. Власне, повернусь трошечки до цих дронів, власне, це їм буде заважати закопатися. Вони займають будинки в селах, вони там влаштовують свої командно-спостережні пункти, склади з боєприпасами, ми в свою чергу їх знищуємо. Ворог має надзвичайно великий потенціал. Вони накопичили жахливу кількість піхоти, вони тиснуть, перевіряють нас на міцність, шукають якісь точки, де вони можуть застосувати цю піхоту. Намагаються побудувати плацдарм. Простими словами, плацдарм – це така лінія, де можна накопичити свої війська, викопати траншеї, бліндажі, напихати побільше піхоти і потім атакувати нас. Ми маємо ці плацдарми знищувати. І, скажімо так, ворог, він сильний, але він не може реалізувати свою силу через нашу силу. Ми не даємо такої можливості, ми не даємо приводу йому сподіватися, принаймні в зоні відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади, що він здатен її застосувати. Маємо так триматися і далі. І знову ж таки наголошу, колосальна підтримка тилу, волонтерів, народу України, медіа, всіх, вона забезпечує нам можливість триматися. Пане Волохов, вже на 2,5 дрони, як мінімум, назбирали наші глядачі на такі дрони, які ви зараз тримаєте в руках. І збір триває, тому, можливо, ще трошечки більше докинуть і буде вже на 3 дрони. Сподіваємося, що їх буде якомога більше у вас, і ви можете нищити ворога і не давати їм окопуватися. Дякуємо вам. Микола Волохов, Абдулла, командир підрозділу ТЕРА у складі 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку і розповів про оперативну ситуацію на Харківщині і, зокрема, про застосування і важливість застосування дронів у боротьбі з загарбником.